Рада вас вітати на телеканалі «Вінниччина». Мене звати Крістіна Мукружицька. Зараз я поділюся з вами найточнішим прогнозом погоди на середу 10 травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду з періодичними проясненнями. Подекуди може спостерігатиметься невеликий дощик. Детальніше про синоптичні умови на цій території розповім просто зараз. Протягом усього дня у західній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Опадів не прогнозують. Вдень температура повітря – плюс 14 градусів, вночі – плюс 6. У північному районі очікується хмарність з періодичними проясненнями, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 13 градусів, вночі очікуємо близько плюс 2. На сході очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Опадів не прогнозують. Вдень температура повітря сягатиме плюс 14 градусів та плюс 3 градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один з підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви зможете знайти на сайті foresthome.vin.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! У південній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Вдень прогнозується невеличкий дощ. Температура повітря вдень – плюс 14 градусів. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 4. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність з частими проясненнями. Прогнозується легенький дощик. Вдень температура повітря сягатиме плюс 14 градусів, вночі – плюс 3. Протягом всього дня на всій території Вінниці очікуємо хмарну погоду з частими проясненнями і невеличким дощем. Температура повітря вдень – плюс 14 градусів, вночі градус сягатиме – плюс 3. Ось такий синоптичний прогноз на середу 10 травня. Хай для кожного з нас сонце буде світити не тільки на дворі, але й в душі. До зустрічі на рідному телеканалі «Вінниччина».